Так, це моя грядка томатів моєї селекції, яку я вже багато років провожу, ну вже, не знаю, років 6. Подивимося, що з цього вийде далі. От є зависть така. Я роблю, відбираю ті томати, які найбільш підходять. Його десь на 6-5 листочки зависть іде, тобто це ранні виходять, рідко буває там 8-9, такі я виключаю. Ну, подивлюсь на врожайність. Ще є. Була дуже висока температура, і тому часть осипалась квіточок. Вони стерилізуються. Зараз похолодало. Є зависть. На жаль, дуже була жарка і суха погода.